Привіт, татусю. Знову ти сьогодні приснився мені. І бачу тебе я часто в своїх дитячих снах. Це, мабуть, тому, що я, мама і Поліна дуже сумуємо за тобою. Нам так тебе не вистачає. Твоєї посмішки, твоєї турботи. Мені весь час здається, що біля воріт гуде твій автомобіль. Я вибігаю на цей звук, а зустрічає мене мертва тиша. Татусю, як хочеться, щоб ти мене взяв на руки і підкинув високо-високо в небо, як ти це робив зі мною в дитинстві. І я не лякалась, бо знала, що твої міцні руки спіймають мене і притиснуть до серця. Як добре тоді було, коли ти був поруч, коли ти міг прийти в будь-яку хвилину мені на допомогу. Я вже не маленька і розумію, що в нашій країні йде війна. Рашисти плюндрують нашу землю, вбивають мирних жителів, знищують міста і села. І ти пішов захищати нас від цієї нечисті. Ми знаємо, тобі важко на фронті. Тому ми молимося, щоб Господь Бог зберіг тебе і тих, хто захищає нашу батьківщину. Ми віримо, що Збройні Сили здолають орків і звільнять Україну. Ти живий і здоровий, повернешся додому. І буде все, як і раніше. Слава Україні! Героям слава! Ніжно обіймаю тебе і цілую, татусю. Твоя донька Олеся.